На минулому тижні у селі Колодівка відбувся семінар на тему про хід провадження проекту Місцевий розвиток орієнтований на громаду. 2 у семінарі взяли участь координатор проектів ПРОН Леся Хомен, фахівець з енергоефективності Олександр Баськов та експерт з енергоефективності Олександр Хабатюк. Від Тисменського району заступник голови районної державної адміністрації з економіки Валерій Ванда, директ підтримки ініціатив розвитку підприємництва Руслана Яцюк, консультант районної ради Галина Гільтайчук, сільський голова села Колодівка Юрій Веркалець, голова громадської організації села Ігор Сукинник, представники громади села. На семінарі йшлося про співпрацю влади громади та проекту місцевий розвиток, орієнтований на громаду, та проблеми в селі і способи». Їх вирішення. Гості оглянули приміщення ФАПу, яке ремонтується. Те, що ми побачили, досить позитивно, громада. Зорієнтувалася, зібралася досить позитивним. Є те, що навіть ті кошти, які не вистачали, додаткові роботи робляться за кошти громади, тобто досить добре пророблена була робота і досягнута основна мета проекту це соціальна мобілізація населення, тобто демократія прямої дії, вирішення проблем громади. Село і громада села тільки починали, почали працювати і наразі завершують роботи по одному проекту. Є ще досить багато. Невирішених питань і в рамках правил проєкту громада ще може брати участь і для отримання коштів в повному обсязі, і для другого мікропроєкту. А третій мікропроєкт можна буде реалізувати, отримавши менші кошти, так названа реплікація або відтворення методології, але вже теж для реалізації наступних проблем. Тому він на перших початках не не полишає громаду і намагається і після першого мікропроекту підтримати і закріпити успіх. Ну а далі це вже все залежить від бажання і можливостей громади далі самостійно розвиватися. Проект місцевий розвиток орієнтований на громаду фінансується Європейським Союзом, співфінансується та впроваджується ПРОН в усіх областях України, що дає змогу отримати додаткові фінансові ресурси для розвитку соціальної інфраструктури населеного пункту району. Чимало проблем є у селі Колодівка. я так зрозумів, що вони побачили роботу, яка зроблена громадою, будучи у цьому УФАПі. І в данішому в нас дуже багато є напрацювань і хотілося б багато зробити. Але після ФАПу, який ми відремонтув... хочемо відремонтувати, наше друге, друге першочергове завдання це є школа, в якій треба зробити як опалення, так треба поміняти вікна і так далі є актив села який працює який розуміє який розуміє проблеми села який... він живе цими проблемами і вони хочуть щоб оце все робилося 29 серпня 2011 року підписано офіційну угоду про співпрацю між Івано-Франківським обласним ресурсним центром громад Тисменською районною державною адміністрацією та Тисменською районною радою. Проект капітальний ремонт ФАПу у селі Колодівка становить 200 тисяч 710 гривень. Треба зазначити, що загальна сума виділених коштів на реалізацію мікропроєктів у Тисменському районі становить 297 тисяч 501 гривню.